соціальна підтримка людей – це перш за все. Люди, які залишаються в таких життєвих обставинах, коли залишаються, мабуть, не досить потрібні своїм сім'ям або ж інших життєвих в своїх ситуаціях, вони якраз потрібні в громаді, про них будуть піклуватися. І якраз сьогодні ось така визначна подія, коли будинок захищеної старості, бачите, не будинок престарілих, а будинок захищеної старості, коли про людей похилого віку будуть турбуватися належним чином. І, власне, це починалося ще з 2016 року, коли за підтримки Державного фонду регіонального розвитку, а також підтримки об'єднаної територіальної громади, за ініціативи якраз голови об'єднаної територіальної громади, в такий чудовий проєкт втілився в життя. Комунальна установа «Будинок захищеної старості» розрахована на 20 місць. Обслуговуючого персоналу по штату 15 одиниць. Зараз працює 11. Тут будуть знаходитися люди похилого віку, одинокі, і є ще у нас така категорія, як на платній основі вони будуть. Це входити за кордоном, не в змозі доглянути їх, можуть бути і рядом, але ж самі нездорові, тяжко, і вони будуть здавати їх у цей заклад. Обслуговуючий персонал дуже хороший, вічливий, добросовісний. Є таке прекрасне, сучасне приміщення, і я буду щаслива, в 10 разів щасливіша, якщо я відчую, що людям, для яких побудоване це приміщення, буде тут затишно, приємно, і мені хотілося б, і я вірю, враховуючи те, що в нас дуже прекрасний колектив там працює, що назва «Будинок захищеної старості», він буде дійсно відповідати тому, чим ми будемо тут займатися.